З метою ознайомлення із культурними традиціями святкування Різдва на Галичині, виховання патріотичних почуттів до батьківщини. У рамках всеукраїнської програми «Схід і Захід разом» на Львівщину завітали понад 200 дітей з Донецької та Луганської областей. Упродовж 5 днів мешканці Сходу мали можливість пізнати духовне і культурне надбання Галичини. Для дітей і вчителів розробили цікаву програму святкування Різдва, яке вони зустрічали у галицьких родинах. Як зустрічали? І чим приймали гостей зі Сходу на Бродівщині? Дивіться у сюжеті Романа Єльченінова. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе муколисати пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ось такими різдвяними піснями та колядками зустріли луганчани і донечани Різдво Христове у Бродівському краї. Загалом гості зі Сходу вже вдруге прибувають на Бродівщину на різдвяні свята. Так, на виконання угоди між Білокуракинською райдержадміністрацією Луганської області та Бродівською районною радою про партнерські стосунки та співпрацю з метою реалізації двосторонніх програм культурного обміну, налагодження прямих контактів у галузі освіти в рамках реалізації проєкту «Схід і Захід разом» в Бродівський район прибула делегація з 20 учнів та 4 педагогів з Білокуракинського району. І, як завжди, незмінними кураторами, які не лише о 2 годині ночі зустріли гостей, а й провели з ними усі різдвяні канікули, були заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна та помічник народного депутата України Тетяна Лісковецька. Хто сідає у авто, хто спішить на потяг, заглядав у розіг носа, метів і протяг. Хто чекає на гостей, хто сіл накриває, але кожен у душі свято все чекає. Зима колядує вся родина, мама жде додому сина. Перебування наших гостей – ознайомлення із культурними традиціями святкування Різдва Христового на Галичині, виховання патріотичних почуттів до батьківщини, налагодження тісних контактів між дітьми та освітніми закладами Бродівщини та Донбасу, зокрема й міста Авдіївка. Школярі з Луганщини проживали у сім'ях своїх однолітків, учнів Бродівської гімназії імені Івана Труша та Ясенівської ЗОШ перших-третіх ступенів. А учні та вчителі Бродівської ЗОШ номер 4 гостинно приймали у своїх родинах гостей із міста Авдіївки Донецької області у складі 12 дітей та одного супроводжуючого. Батьки учнів шкіл Бродівського району забезпечили змістовне дозвілля дітей у своїх домівках. Ми ще раз вітаємо, міцно-міцно обнімав, і хай це свято пам'ятається, Ісус Христос зраждається, щоб ще не раз ви нас чекали, щоб ще не раз ви святкували, і хай ця радість пам'ятається, Ісус Христос зраждається, хай виростають діти, летять широкі світи, і старші живуть довго, ще много-много літ. Також жителі Бродівщини організували для луганських і донецьких гостей ціле вертепне дійство. Крім того, для гостей підготували цікаву та насичену різдвяну програму. Багато пізнавальних екскурсій, сюрпризів, позитивних емоцій і вражень.
відвідання міста Львова, екскурсії історичними місцями і вивчення традицій різдвяних святкувань на Бродівщині, знайомство з Бродівською гімназією імені Івана Труша, екскурсії містом, участь у проведенні різдвяних свят. Сьомого січня на Різдво учнів гостей з Луганщини вітали в Народному домі села Лучківці колядники, посівальники та щедрівниці. А ще тут луганчани спостерігали за традиціями спалювання дідуха стрибанням через вогнище. Вразило все. Все дуже гарне. Дома великі, гарні, старі. Пропоную ще приїхати? Так, мрію. Вже мрію, ще не в'їхав, вже мрію приїхати. Наступних два дні Різдва, 8 та 9 січня, школярі побували на екскурсії у Підкам'янському та Підгорецькому монастирях, Олеському та Підгорецькому замках. До речі, уже за хорошою традицією кожний приїзд групи супроводжується відвіданням Підгорецького селянського монастиря, де настоятель храму отець Віктор Батіг благословляє діток. Я живу у дуже доброзичливих, гарних людей. Мені тут дуже подобається. Нас водили дуже багато до багатьох визначних місць. Ми побували у замку Олеську та в інших архітектурних пам'ятках. Нас возили у місто Броди, місто Львів. Ми побували на шоколадній фабриці, нам показували майстер-класи, нам дуже сподобалося. Також ми побували в дуже багатьох церквах. На заході та сході дуже відрізняються церкви. І тому мені було дуже цікаво побачити, як тут гарно, які тут гарні визначні місця і які тут люди, чи різні, чи однакові, як у нас, так і у вас. Всі люди на Україні однакові, такі ж душевні, добрі, доброзичливі. Після екскурсії діти мали змогу відвідати Бродівський історико-краєзнавчий музей, а також директор музею Василь Стрільчук показав велич старовинного містечка. Наше місто є дуже давнє. Воно знаходиться на межі Галичини, Волині, тобто таких історичних регіонів України. Чому у нас Броди? Тому що тут були колись давні ріки, болота, мочари, так? І через це на основі тих переправ, на тих бродах, через які переходили ці річки в брід, тобто найміншому місці виникло поселення, і це поселення розрослося до великого міста. Цей історичний куточок, ці цікаві будівлі, такі, які ми називаємо так, науці називають Бродівська сецесія, так, або ну, просто модерн сецесія. Це є будівлі, які були збудовані в 19-му, на початку 20-го століття. Ну, от наша Брідська гімназія, історію більшість з вас почула, так, це є. Цього року виповнюється 135 років. Цьому приміщенню, коли сюди почали ходити на навчання. Тобто приміщення, сама будівля була збудована для того, щоб в ній вчилися діти ще в 1880-х роках. Ця гімназія відома тим, що тут навчалося дуже багато відомих людей, різних національностей. Це були українці, поляки, австрійці, євреї та інші національності. Гімназія носить ім'я Івана Труша, видатного художника, українського художника, громадського діяча, живописця. Також тут є, бачите, портрет, дошка ззаді Мирону Тарнавському, генералу української галицької армії. Тут на пам'ятнику також зображені є інші видатні люди, серед них австрійський письменник відомий Йозеф Рот, завдяки якому броди знають в всьому світі, і багато туристів часто приїжджають сюди дивитися ту гімназію. Після різдвяної зустрічі у Суходолах свято продовжилось у Бродах. В актовій залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбулася зустріч освітян та учнів Авдіївської ЗОШ номер 1 Донецької області з освітянами та учнями закладів загальної середньої освіти Білокуракинського району Луганської області та Бродівського району Львівської області. Цей день Син Божий народився, звершилась радісна поділля. О землі стомлена провинця, поглянь, як ангели радіють. Над Вифлеємськими полями їх співи радісно лунають.
Це урочистими піснями царя царів вони вітають. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажемо «Слава Богу!» Вся Україна співає нині кругом торжеством. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. З вітальними словами до гостей звернулися директор Бродівської гімназії імені Івана Труша Руслан Шишка, голова Бродівської районної ради Євген Швед, начальник відділу освіти Бродівської РДА Микола Сторожук, настоятель храму Воздвиження Чесного і Животрящого Христа у ГКЦ міста Броди отець Ярослав Царик. Ті події, які склалися в нас в Україні, вони для нас трагічні і дуже болючі. Зараз те непорозуміння, яке є в розмежуванні десь певних територій, воно вляжеться в тому плані, що військовий порядок не ведуть. Але проблема, яка була інформаційна, десь склалася за роки незалежної України, що щось можна поділити, що є якась певна відмінність, це, ну, ви переконуєтеся, що щось воно трошки не так. Я запрошую тримати контакти з відділом освіти, з нашою владою. Будемо раді зустрічатися і надалі. Не хотілося, щоб це була тільки така одномоментна поїздка від вас до нас. Я бажаю вам, щоб ви з гарним настроєм, з гарними спогадами повернулися на свою землю. Я маю на увазі Луганщину, Донеччину, на нашу землю, але хай мир буде над нашою Україною. Ми хочемо подарувати вам передачу Різдва дітьми. Оце внутрішнє їх захоплення, це відчуття народження Божого Сина. Нехай же цей виступ, це хвилювання і це радісне святкування передасться вам. Несіть його у ті наші славні східні країни, нашої батьківщини. Вітаю, тішуся і люблю. І за Україну свою Господа молю. Хай Бог вас всіх благословляє, український народ. Хочу привітати із великим святом, радістю, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, і дусі, і бабусі, у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо, за святий дарунок, за наш порятунок. Нашу душу зігріває свято миру і тепла, тож ми разом заспіваємо народжену хвала. Ще 10 січня, в день від'їзду, учні та педагоги з Донеччини і Луганщини побували у древньому місті Лева. Зокрема, для наших гостей з Білокуракинщини організували екскурсію під земелями гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Мені тут дуже подобалось, тут дуже файно. Гарне місто, гарні люди, добрі люди. Що найбільше сподобалось? Найбільше сподобалось? Дуже гарний Шевченківський гай, замки гарні. Красиві. Все сподобалось. Гості були надзвичайно вражені красою та величчю цього міста. Цьогоріч родзинкою Різдвяного Львова були вертепи із дерева. Гості та всі присутні милувалися творінням людських рук, які змушували кожного зупинитися поруч з цією красою. Далі попрямували у парк Шевченківський гай. Тут, у цьому музеї під відкритим небом, луганчани та донечани мали змогу побачити пам'ятки народної архітектури із західних регіонів України. Послухати розповідь екскурсовода про національні звичаї і традиції. Сьогодні добігає кінця наша така цікава, чудова і дуже приємна подорож до Бродівщини. Ми щиро вдячні вам, нашим сім'ям, в яких жили наші діти, за все те тепло, за те відношення до нас. І хочемо наостанок сказати, що ми від'їжджаємо, але шматочок нашого серця залишається
на Бродівській землі. Впродовж години екскурсії на туристичному трамвайчику школярі ознайомились з основними архітектурними пам'ятками Львова. Відвідали різдвяну ярмарку, Криївку, шоколадну фабрику, музей кави та прогулялись вулицями старого міста. Завершилась різдвяна казка Львова спільною фотографією біля однієї з найкрасивіших новорічних ялинок. Ми маємо будувати Україну у чистоті людських сердець, в правдомовності, в чистоті наших помислів, наших думок. І нехай же ці діти, що цілими серцями своїми сьогодні світять, як ті зірки для нас, передадуть той вогник, той зорі кожного, до кожного вашого сердечка. Різдво на Галичині дало можливість дітям з Донеччини відчути особливу гостинність сімей Львівщини, неповторну духовну атмосферу, ознайомитися та пізнати всю красу, культурну та духовну спадщину регіону, а також глибше пізнати звичаї та обряди краю. І, напевно, найголовніше побажання мої на свята – дуже гарно провести свята, жити в мирі, в добрі та в радості, та не забувати, що ми всі люди, і піклуватися і розвивати нашу маленьку Україну. Oh, my God.